До чергової частини Лубенського міськвідділу міліції надійшло повідомлення від комунального підприємства «Лубний водоканал» про те, що в жовтні місяці цього року бригадою їхніх співробітників було проведено огляд інженерних мереж та виявлено викрадення кришок люків на каналізаційних колодязях по вулиці Щелканова міста Лубни, чим було спричинено підприємству матеріальної шкоди на суму 900 гривень. В ході проведеної перевірки по даному повідомленню працівники міліції встановили, що крадіжку вчинив 31-річний житель міста Лубен. Правоохоронцям чоловік пояснив, що викрадені люки він здав на пункт прийому металобрухту, а виручені за них кошти витратив на власні потреби. На сьогоднішній день речові докази вилучено, а факти крадіжки внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України, що тягне за собою покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 3 років. До чергової частини міськвідділу міліції із письмовою заявою про крадіжку із господарства звернулася 50-річна місцева жителька. Виїхавши на місце події, працівники міліції встановили, що в ніч з 28 на 29 жовтня цього року невідома особа, перебуваючи на території господарства потерпілої, з подвір'я шляхом вільного доступу таємно викрала брухт чорного металу, зокрема це були металеві листи загальною вагою 130 кг на суму 350 гривень. В ході проведених оперативних заходів співробітники карного розшуку встановили, що дану крадіжку скоїв 25-річний, раніше судимий сусід потерпілої, який, як повідомив, уже давно примітив ті листи та, дочекавшись слушної нагоди, поцупив їх та збув на пункт прийому металобрухту, а кошти, які за них виручив, витратив на власні потреби. Наразі, за фактом вчинення повторної крадіжки, слідчим відділом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України, за що передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 5 років. До міськвідділу із заявою звернувся 35-річний місцевий житель, приватний підприємець. Працівникам міліції чоловік повідомив, що 23 жовтня цього року, близько 5 години ранку, невідомий чоловік таємно, шляхом розбиття шибки вікна, проник до приміщення магазину «Сезон», що розташований по вулиці Радянській в місті Лубни, звідки намагався викрасти комплект, який складається із чоловічої зимової куртки та жилетки, туфлі, шкарпетки та грошові кошти в сумі 175 гривень. Проте винести із магазину накрадене чоловікові так і не вдалося, оскільки під час розбиття скла спрацювала тривожна кнопка виклику міліції і на місце одразу прибув наряд Державної служби охорони, які затримали нічного відвідувача на місці події та доставили його до міськвідділу міліції. В ході бесіди із чоловіком працівники міліції установили, що він являється мешканцем сусіднього Оржицького району. Наразі, за фактом замаху на вчинення крадіжки із проникненням до приміщення, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 15 та частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України та триває слідство. 29 жовтня в приміщенні актового залу Лубенського міськвідділу Державної служби охорони УМВС України в Полтавській області відбулися урочистості з нагоди відзначення професійного свята. Привітав із святом колег, а також пенсіонерів служби начальник Лубенського міського відділу Державної служби охорони УМВС України в Полтавській області Григорій Галай. Окрім теплих слів привітання та побажання добра, миру, злагоди і успіхів у службі, Григорій Михайлович вручив кращим співробітникам почесні грамоти, грошові винагороди та подяки. «Я бажаю, щоб кожен із вас, йдучи щодня на службу, повертався завжди додому до своїх рідних і близьких, які вас там чекають», – зазначив наостанок Григорій Михайлович.
Дана подія мала місце 16 жовтня цього року. 18-річний студент Лубенського лісотехнічного коледжу звернувся із заявою до міліції про крадіжку ноутбука Lenovo. За словами потерпілого, ноутбук знаходився у його кімнаті в квартирі, яку він орендує на час навчання, і звідти він його нікуди не виносив, тож викрасти його могли лише з квартири. В ході проведених оперативних заходів по даній заяві оперативники кримінальної міліції у справах дітей встановили, що ноутбук студента дійсно було викрадено шляхом вільного доступу із квартири, де проживає юнак, чим спричинено останньому матеріальної шкоди на суму 5 тисяч гривень. Того дня, 16 жовтня, господарка квартири, в якій хлопець винаймає кімнату, розпивала алкогольні напої разом із своїм 40-річним, до речі, уже раніше неодноразово судимим знайомим, який, покидаючи квартиру подруги, прихопив із собою чужий ноутбук, що лежав у кімнаті юнака на ліжку. Наступного дня чоловік продав ноутбук на місцевому ринку незнайомцю, а виручені за нього кошти витратив на власні потреби. Наразі працівниками міліції речовий доказ вилучено, а за фактом вчинення крадіжки відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України, за що передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 3 років. Протягом 3 діб з 19 по 21 жовтня цього року до чергової частини міськвідділу міліції надходили письмові заяви від ошуканих місцевих жителів. Шахраї, представляючись в одному із випадків співробітниками Укрсиббанку, ошукали 27-річного місцевого жителя на суму 4 тисячі гривень. Днем раніше до міліції з подібного роду заявою звернувся 84-річний житель села Вили Лубенського району. Працівникам міліції пенсіонер повідомив, що 20 жовтня вранці до його господарства завітав невідомий чоловік та, представившись працівником соціальної служби, шляхом обману заволодів у чоловіка грошима в сумі 5 тисяч гривень. І ще один факт шахрайства було зареєстровано співробітниками міліції 19 жовтня в місті Лубни. Дві невідомі жінки ромської національності шляхом обману, а саме залякавши молоду вагітну жінку тим, що з її ненародженою дитиною може статися біда, заволоділи її грошима в сумі 8 тисяч гривень, мобільним телефоном, золотими сережками, хрестиком, ланцюжком та трьома каблучками, спричинивши останні матеріальних збитків на загальну суму 23 тисячі гривень. По усім випадкам шахрайств відкриті кримінальні провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України та триває слідство. А до всіх жителів Лубенщини працівники міліції вкотре звертаються із проханням та застереженням бути уважними і обережними, не довіряти незнайомим особам, ким би вони не представлялися.